Грація, техніка та неперевершені костюми, а ще вправні рухи у пуантах. Дими просто приголомшили міжнародний паркет вихованців місцевої школи балету. Четверо черкащанок обстили не лише честь міста, але й всієї країни. Дівчата повернулися з нагородами вищого рангу. Переграційну перемогу у викладі моїх колег. Купальник, балетки і, якщо треба, розогрівка і юбка. Десятирічна Марія готується до чергового тренування. Паралельно зі зборами розповідає про свій перший міжнародний досвід. Там була хороша сцена, мені там було удобно крутитися, там і був великий зал. Величезна зала та куди більша відповідальність. Разом із Марією підкорювати закордонну сцену подалися ще троє юних танцівниць. Це вперше ми виїхали за кордон, вперше представляли Україну, ще й представляли одні. Це була певна відповідальність. Черкаські балерини обстоювали честь України на міжнародному конкурсі «Феєрія танців» у Білорусі. За перемогу наші дівчата боролися з танцівницями з Росії, Білорусі та Китаю. Конкуренція була надпотужною, кажуть тренери. Оцінювали кожен танець окремо. Було голосування закрите та відкрите. Звісно, зважали на техніку. Класичний танець без техніки нікуди. Артистизм – передання настрою в танці. Черкащанки буквально підкорили міжнародний паркет. За дебютні виступи вибороли 2 золота та срібло у вікових категоріях 5-7 та 8-10 років. Медалі, кажуть дівчата, далися нелегко, бо готувалися практично без відпочинку. Я ходила кожного дня, крім неділі. Готувалися з липня, регулярно займалися. Деякі дітки 4 рази у тиждень індивідуально. Та результат констатують вже батьки. Того вартий. Вона стала, по-перше, організованішою, відповідальнішою, і вона сама вже зараз розуміє, над чим їй потрібно працювати. От свої недоліки вона сама бачить, чує і впевнено над цим працює. Нині балерини не полишають тренувань. Дівчата працюють над новими номерами та вже в грудні планують потішити містян масштабною постановкою. Вікторія Хамазана, Сенченко, Віка Новини.